Зараз проходять навчання молодих водолазів. Вони відучені вже на сапера. Наші групи проводять як розмінування підводне, так і обстеження при підривах мостів. Після теорії погружаються в басейні люди. У нас три види басейна – це 5-метрова ванна, водолази погружаються в тяжкому спорядженні. Плавательний басейн, де відпрацьовуються всі трюки, мається загубник, маска, дишуть в один апарат, одягають апарат на глибині. І 10-метрова ванна, в якій більш реальні умови. Там ми проводимо як пиляння під водою, так і скручування різних предметів, таких як флянці, болти. Хлопці показали дуже високі результати. Зараз у нас водолази вчаться погружатися безпосередньо на річці. Течія, видимість дуже погана. Річка – це вже випробування для справжніх молодих бійців, які будуть в подальшому проходити службу на водолазних посадах. Сьогодні ми займаємось загруженням у воду в пошуках будь-яких вибухонебезпечних чи інших предметів. При їх знаходженні ми визначаємо дистанцію до них, виходжу на поверхність, доповідаю про те, що саме знайшов, описую характеристики. Потім вирішуємо, що саме з ними в подальшому робити. Чи спробувати їх винести на поверхню, якщо це безпечно, або проводити підрив на місці. Наша робота завжди виконується двома людьми. Один – це робочий водолаз, який йде під воду. Інший – це забезпечуючий. Він спостерігає за ситуацією ззовні. Забезпечуючий водолаз. Він перевіряє тут все спорядження перед зануренням під воду. Повністю відповідає за збереження життя водолаза, який під водою. Спілкується з водолазом по кабелю сигналу або ж по гідроакустичній системі спілкування. Я йому подаю сигнали, чи все добре. Він мені відповідає. Також він мені подає сигнали, я йому відповідаю, тобто розумію, що йому потрібно, і продовжуємо роботу. Якщо якісь нестандартні ситуації, він просто починає смикати за кабель сигнал, і я в той момент його витягую. Для погруження потрібно бути сильним духом, нічого не боятися, показувати стійкість характеру. Не кожному може легко датись, у когось може бути елементарно страх води. Комусь дуже важко заходити на глибину. Хтось починає панікувати, тому що там знижена видимість, світла може взагалі не бути. Цьому всьому треба тренуватись. Отак одразу це навряд чи комусь дасться. Навчаються, всім дуже подобається. Сьогоднішнім результатом більше задоволений. Кажуть деякі, що тяжко, але така професія, вона тяжка, але ми все відпрацюємо. Все ми відбудуємо, все в нас буде краще, ніж колись. Усіх молодих людей, які мають сили, мають бажання якось допомагати нашій країні, створювати наше майбутнє, запрошуємо ДССТ для того, щоб ви вивчали для себе щось нове, розвивались і вели нас всіх разом до перемоги. Слава Україні!